ти дзвониш, там пишуть, абонент не може прийняти ваш дзвінок, і через це виникають складнощі. Не може подзвонити та знайти інформацію в інтернеті. Дніпрянка Лілія каже, з відключенням світла зникає і мобільний зв'язок. Насправді він зовсім не працює, особливо виникають складнощі, коли мені необхідно було здавати сесію, і в цей момент вимкнули світло. Я така думаю, що мені робити, а намагаюся підключитися через мобільний зв'язок, а він зовсім не працює. І тоді мені необхідно було якось йти шукати, де є світло, щоб там може знайтись Wi-Fi чи 3G. А чи мають таку проблему інші дніпряни? І як діють в таких ситуаціях, запитаємо. Мобільний зв'язок та інтернет, в принципі, нормально працює, але дискомфорт більше вдома знаходиться. А як ви вирішите цю проблему? Я чекаю, коли буде світло, та намагаюся далі з ним бути на зв'язку. Зв'язок ні, інтернет іноді пропадає. А як ви вирішите цю проблему? Да ніяк, чекаю включення світла. Інтернет може чуть там нестабільний, так скажемо. У нас вдома є варіанти переключення з одного оператора на другий, тому той, що краще, то і тим і працюємо. Фахівці пояснюють, коли вимикають світло, оператори теж переходять на резервне живлення, акумулятори та генератори, тож навантаження обмежене. Навантаження на базовій станції різне, але в цілому від 5 до 10 разів збільшується кількість користувачів привілейових відключень до мобільного зв'язку, і це впливає якраз на якість того ж інтернету, бо трошки довше завантажується відео, якісь там сторінки, за рахунок того, що більше людей одночасно намагається це зробити. Але щоб мобільний зв'язок та інтернет сильно не навантажувати, спеціалісти мають поради. В цьому випадку можете використовувати національний роумінг, тобто можливість підключати свій телефон до мобільної мережі іншого оператора мобільного зв'язку. Для цього треба зайти в налаштування телефону, в розділ «Обирати мережу» і в ручному режимі перемкнутись зі свого мобільного оператора до мережі іншого. Також фахівці додають, користуються мобільним зв'язком ще й екстрені служби, зокрема швидка, рятувальники та поліція. Того ж треба розуміти, що для того, щоб просто нам подивитися на ютубчики якийсь ролик, або погортати сторінку в інстаграмі або в фейсбуці, це чисто марнотратство часу та енергії, яку оператор намагається заощадити. Що ж тоді робити дніпрянам? Для них у парках підключили безкоштовні Wi-Fi зони. Існує 4 локації. Парк Пасажирського, Шевченка, Глоби та Зелений Гай. Ми встановили безкоштовний інтернет Wi-Fi. При тому, що хочу сказати, що ці 4 локації можуть працювати в блекауті від генераторів. Швидкість інтернету оптимальна, наголошують комунальники. Є можливість надіслати повідомлення, прочитати новини та навіть подивитися фільм. Антоніна Чайко, Вікторія Горохова, Руслан Герасименко та Ілля Кононов. Open News, телеканал відкритий.